Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри у Христі! Вітаю вас у Божій благодаті, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря 21 квітня 2013 року. Четверта неділя Великого посту. Католицька церква візантійського обряду сьогодні згадує пам'яттю святих апостолів Іродіона, Агава, Руфа, Асинкріта, Фелегона і Герма. Серед 70 христових учнів були Іродіон, Агав, Руф, Асинкрит, Фелегон і Герма. Іродіон, родич святого апостола Павла, був єпископом Нових Патрів, що в Ахаї, де багато натерпівся від місцевих юдеїв. У Римі погани зарубали його мечем того самого дня, коли святого апостола Петра розіп'яли на хресті. Разом з Іродіоном за христову віру загинув від меча і Ахав. Руфа, який був єпископом у грецькому місті Тебах, святий Павло називає вибраним у Господі. Асинкрит був єпископом у Ірканії у Малій Азії, Фелегонт – у Маратоні, а Герма – у Фелітополі. Всі вони віддали своє життя за христову віру під час переслідування християн у Римі. На літургії святого Василія Великого сьогодні читається Євангеліє від Євангелиста Марка з 10 глави з 32 по 45 стишок, в якому є такі слова. Вони були в дорозі, простуючи в Єрусалим. Ісус ішов перед ними. І дивувались вони, ідучи за ним, страхалися. І взявши знову 12, почав їм говорити, що має статися з ним. Оце йдемо в Єрусалим, і син чоловічий буде виданий первосвященникам та книжникам, і засудять його на смерть, і видадуть його поганам, і насміхатимуться з нього, плюватимуть на нього, бичуватимуть його і уб'ють. Він же по 3 днях воскресне. Як і вже та Йоанн, сини Заведея, підходять до нього та й кажуть йому: «Учителю, хочемо, щоб ти нам зробив те, чого попросим». Він же їм відповів: «Що хочете, щоб я зробив вам?» «Зволь нам», ті йому кажуть, «щоб ми сиділи один праворуч, другий ліворуч від тебе у твоїй славі». Ісус же сказав їм: «Не знаєте, чого просите? Чи можете пити чашу, яку я п'ю, і хреститися хрещенням, яким я хрещусь?» Ті йому відповіли: «Можемо». Ісус сказав їм: «Чашу, яку я п'ю, питимете, і хрещенням, яким я хрещуся, хреститиметесь. Сидіти ж праворуч від мене чи ліворуч – не моя річ вам дати, а кому приготовано». Почули про те 10, тож обурилися на Якова та Йоанна. Тоді Ісус прикликав їх і сказав їм: «Ви знаєте, що ті, яких вважають князями народів, верховодять ними, а їхні вельможі утискають їх. Не так воно хай буде між вами, але хто зміж вас хоче стати великим, хай буде вам слугою, і хто зміж вас хоче бути першим, хай буде рабом усіх. Бо й син чоловічий прийшов не на те, щоб йому служити, лише щоб служити і віддати своє життя як викуп за багатьох». Свята Тайна Хрещення вводить людину у вибраний народ Христового Царства. Тобто ми через хрещення отримуємо, так би мовити, гарантований квиток на перебування у Божім Царстві у вічності, а на землі – у човні Христової Церкви. Єдине і найголовніше, що людина повинна протягом життя дотримуватися, щоб цей квиток є дійсний лише з церквою та у вірності дотримання Божих заповідей. А без церкви та вірності Христові він втрачає свою вартість. Охрещений – це не дорівнює спасенний. І неважливо, чи охрещений з приставкою «ій» чи «ік». Але головне, чи постійно бажає злучитися з тим, в ім'я якого він був охрещений. І неважливо, на якій землі – канонічній чи справжній. Але чи охрещений слідує за тим, який дарував йому просвічення небесного світла любові Творця? Злість зависника ще більша від злості диявола, бо диявол не зрадить іншим дияволам, а чоловік зрадить чоловікові, брату своєму. Святий Іван Златоустий. Благословення Господнє на вас з Його благодаттю та чоловіколюб'ям завжди, нині і повсякчас, і навіки вічні.